Ми вам бажаємо завжди пам'ятати, що мусимо бути готові завжди Бога привітати. І пам'ятайте, зникне усе зло, дитятку Божа радість принесло. Щедрик, щедрівочка, прилетіла ласівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошар, там овечки покотились, а явнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мір корошей, хоч не рошей, то полова, в тебе жінка чорна права. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Я вважаю щастя й долі, добра у хаті та на полі. Всім, хто слухає тут нас, це різдвяний світлий час. Господарі та господині, щоб завжди було у скрині, щоб було що їсти й пити, і мирно до століть дожити. Нехай різдвяна зірниця усвітить вам радістю лиця. Нехай вкаже шлях до любові, щоб ви були щасливі та здорові. Христос хрещається!